Минає важкий рік, найважчий. Це рік великих втрат, але рік великих героїв. Цього року ми навчилися жити без світла, але зрозуміли, що світло в нас самих. Ми дізналися, яку потугу мають єдність і солідарність. Коли всі українці об'єднані всередині себе і весь світ разом з Україною. Ми показали, що можемо творити дива. Путін хотів бліцкрігу за 3 дні, а вже безнадійно застряг на понад 300 днів. Наступного року на нього чекає поразка, а на нас чекає перемога. Україна вистояла як держава. Ми, українці, стали набагато сильнішими. Ми нація відважних і відчайдушних воїнів. Порядок! Порядок! Подзвоніть, напишіть знайомим солдатам і офіцерам, подякуйте і привітайте наших янголів-охоронців. Моє побажання у цей день, нехай особливе тепло новорічної ночі подолає великі відстані і з'єднає роз'єднані війною сім'ї. Мама, день народження, знаєш, не можу дозвонитися. Мамо, дай Боже здоровечко. Вітаю вас з днем народження. Що більшого можна зичити нашим родинам, ніж перемоги, миру і воз'єднання у новому 2023 році? За цей рік ми стали дорослішими на десятиліття. Ми зрозуміли, що найбільша цінність – то свобода і людина. І ми робимо все можливе, аби зберегти якомога більше життів. Зброя, шоломи, броніки, дрони – точно цінніше, ніж коштовності. Ця машина буде сприяти нашій перемозі. Наше вітання всім волонтерам. Вони теж часом творять дива. І замість офісу ми увесь минулий рік базувалися на цьому величезному складі, з якого десятками, сотнями маршрутів. На фронт їхала техніка, амуніція, засоби захисту і навіть зброя. Зима буде важкою, холодною, як крига в тилу, а на фронті гарячою, як пекло. Але на воєнних дорогах, в поїздках на фронт зустрічався з тисячами різних людей, цивільних і військових. І точно знаю, ми переможемо. Як писав Василь Симоненко, народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. А в мене теж є привітання для наших сусідів, для Русі. І слова теж від Симоненка. Ви байстрюки катіва сатанілих. Не забувайте, виродки ніде, народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров клекоче і гуде. І отже, ми вітаємо з Новим роком всіх українців. Особливо вітаємо найкращих з нас, наші Збройні Сили. З Новим роком! І слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім. Дякую за 23 роки, що були разом.
І великі справи, які ми зробимо в 23-му. Дякую.